Вікторія, ситуація в Україні торкнулася абсолютно всіх галузей суспільного життя. Ситуація в країні торкнулася і манекенниць, особливо тих, хто працював і працює за кордоном. Як світ моди реагує на ситуацію в країні? Чи питають вас, чи ходили ви на майдани? В цей момент я знаходилась в Нью-Йорку, так як я там живу зараз постійно. Вот, но, конечно же, я следила за всеми событиями, и каждый день на скайпе с мамой была, в телефоне, все, конечно, очень-очень грустно и страшно. Вот. То есть в Нью-Йорке все об этом говорили, хотя если раньше меня даже некоторые люди спрашивали, а как бы Москва это в Украине, и я очень сильно нервничала и всем объясняла, что как бы нет, то сейчас все знают, где что, какая ситуация, все очень переживают, спрашивают, и, конечно, мне очень приятно, то, что люди беспокоятся, и как бы все, естественно, на нашей стороне. Нью-Йорку є, на Мангеттені є маленька Україна. Чи був там свій майдан? Були мітинги постійно, був у нас міні-майдан. Я якраз живу буквально два блока від українського району, так знаходиться East Village, тобто у нас там українська церковь, українське товариство імені Шевченка. Там постійно проходили зустрічі дітей культури, які живуть в Нью-Йорку, тобто мені навіть вдалося пару посетити. Момент, коли в Одесі вирували трагічні події на початку травня, де були ви і яким чином переживали всю цю ситуацію? Тому що ви одеситка, ви насправді знаєте, наскільки Одеса є українським містом. Сьогодні та трагедія коснулась нашої сім'ї теж. У нас там погиб близький друг сім'ї. Вот, то есть, була в Нью-Йорку і как бы прямая трансляція у мене була через мою маму, которая мне очень-очень переживала і сказано. Дуже багато говорили з приводу того, хто саме загинув у будинку профсоюзів. Власне, я так розумію, що серед цих людей був ваш близький знайомий, який був на боці проросійських сил. Там така історія, ніхто не знає, як чоловік туди попав, як і більшість всіх людей, які там оказались. Ну, вже, к сожалению, ніхто не знає.